Виробники сирів Рахівщини ставлять собі за мету донести до споживача якісний, автентичний продукт, виготовлений за віковими традиціями. Продукт, який буде позначений маркуванням як географічне зазначення, тобто як листочок органіка, буде означати споживачеві, що він придбав саме якісний гуцульський овечий продукт, який зроблений за технологією і традиціями, який зберігається з 15 століття. Маємо на меті також працювати з Organic Standard, де продукт, який вироблений на високогір'ї, буде гарантуватися, що відповідає всім екологічним, санітарним нормам. Нещодавно в географічному центрі Європи з'явилась перша бринзарня, орієнтована в першу чергу на туристів. Природа чудова. Роздивитися, в Прикарпаття ми трошки подивилися 2 дні, а сьогодні тільки пересікли, то ще толком нічого не бачили. Приємно. Милуючись природою, гості мають нагоду знайомитись з гастрономічними особливостями регіону. Домашній сир. В подальшому виробники сиру планують розширювати обсяги виробництва і виходити на європейські ринки. Проект з географічного зазначення в Україні допоможе нам наступного року перекласти наші всі документи, які є зараз в Міністерстві аграрної політики, на англійську мову. І в Брюсселі ми плануємо захистити себе як український продукт, який буде в європейському переліку харчових продуктів, це гуцульська овеча бринза, як перший продукт в Україні європейського, українського походження в Європі. І сподіваємося, що найближчим часом ми наздоженемо такі обсяги і плануємо найближчим часом реалізовувати себе в торгових мережах Європи.